Ремонт на цьому колекторі по вулиці Олександра Говорухи виконуватимуть методом санації. У стару трубу вкладуть нову, пластикову. Зараз тут проводять підготовчі роботи. Загалом планують замінити 150 метрів комунікацій. Найбільша складність у роботі для комунальників – це те, що колектор розташований надто глибоко. Засипано піском, обрушення відбувається, призма обрушення, тому дополнительно приходиться більший об'єм виконувати земляних робот. А так і те, що труби, вони давно лежать, прийшли фактично в негодність. Свода верхнього в деяких участках нету. Ремонтні роботи працівники водоканалу здійснюють за обігові кошти підприємства. Зокрема, на оновлення трубопроводу спрямували близько 400 тисяч гривень. Аварійно, скажімо так, обрушився свод по участку, тобто в районі АТП. Соответственно, мы оперативно засувки устранили, пустили в работу опять заново канализационную этот коллектор. И в связи с тем, что уже, скажем так, часть дороги нарушена, дорожное покрытие, мы приняли решение, то есть и мэр города Запорожья поставил задачу нам заменить этот аварийный участок в комплексе. На час ремонту роботу систем каналізації не припиняли. Нову трубу обіцяють прокласти за 3-4 дні. Далі триватимуть відновлювальні роботи, а потім тут усе заасфальтують. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.